Слава Україні! Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини в ліс. Будемо старатися розвідати старі дороги, тим більше знайти їх, якщо вони тут були. По старих картах вони проходили. Сьогодні нас 7 людей, можна сказати, вийшов в мінізліт. Різні апарати, 3 легенди є, є Кащей 45, є Нокта-амфібія, Деус перший. І забув декого апарат. Дикий, який в тебе апарат? Квазар. І квазар в декого. Ось такими апаратами сьогодні будемо ходити. І в кінці відео покажемо, який апарат і хто що знайшов. Бажаю вам хорошого перегляду, а нам цікавих та позитивних знахідок, аби ви мали що дивитися. Ось ця дівчина, що йде до нас, за допомогою цвяха знайшла козацьку люльку, каже, цілу, з глини зроблено. Зараз буде хвилитися, йде і тішиться. Бо я б ніколи не повірила в таке співпадіння, якби сама не викопала. Ану, покажи. Так. Я буду, можу, зняти. За вуха зачепилася. Зразу танець. Танець переможця. Там був маленький-маленький сучасний цвяшок. Але я не вірю досі. Та ти що, яка краса. Ось, ціла козацька люлька. Супер. Давайте я вас підкину. Значить, тут була дорога, краса. Козаки ходили, губили, бігали, стрибали на конях. Але знаход щось випадає. Так, фокус. Ось. Досить бомбезно. Красиво. Супер. Продовжуємо пошук, деки що фотографує. Вже, напевне, години дві, можливо, трохи більше, ходимо, шукаємо. Крім козацької люльки, по ідеї, більше нічого немає. В Оліше є також 2 гроші польських, друга річ Посполита. А решта я не знаю. Ходити місцями нормально, місцями важкувато, тому що ожина вже піднімається. Але ми не розчаровуємося, купаємо всі сигнали, купаємо чорне, купаємо кольорове для того, аби натрапити на слід старої дороги. Стара дорога позначена тим, що там можуть бути підкови посередньовіччю, козацькі підкови, кінські підкови, також багато чого іншого, потрібно дивитися по самих знахідках. Ну, шкода, на даний час немає, але нічого, ми рухаємося вперед. І чекаємо хороших знахідок. І саме основне, що комарі не дістають дуже сильно. Стався на ось таку галявину. В пошуках далі дороги. Тут рівнина більш-менш. Там он підйомчик, і там також є рівнина. Можливо, десь тут була дорога. Оскільки ось там он, яр внизу. Ну і попри яр могли ходити. Був чорний сигнальчик, поверхневий, ось викопав, піном знайшов, це ось, це був ножичок, шкода з втратами, звичайно, але посередньовіччю випав. Це означає, що люди тут ходили, можливо, на конях стрибали і щось згубили. Зараз тут буду крутитися і обов'язково вам все, що знайду, все покажу. Звичайно, крім шмуртяка. Продовжуємо шукати на цій галявині. З даної ямки неглибоко лежало сантиметрів 12-15. Випадає мені ось такий малесенький чорний ножичок. Це вже третій ножичок тут. Один був розломаний. Дуже вбитий часом. Другий. Третій ось такий. А перший ви бачили. Класно. І сонечко класно світить. Отже, потрібно тут ще покрутитися. Можливо, крім ножичків, ще щось випаде. Копати всі сигнали обов'язково. Під корінням ось тут глибина була сантиметрів 20. І ще один доказ того, що тут була дорога. Ось така підкова по середньовіччю, яка по середньовіччю, по козаках, хто як говорить, ось, яка кріпилася на чоботи людські, так ходили. По
потрібно тут попробувати пошукати ще, можливо, щось випаде. Поки що покручуся, всі інші пішли допереду. Кладемо в хабарничку і йдемо в пошуках артефактів та старовини. Є в мене перша монета, глибина орієнтовно сантиметрів 15 ямки. Я думаю, що це українська наша ходячка. Дуже похоже. Ні, я помилився. Це Радянський Союз. Здається, та 3 копійки 1945 року. Ну, монета та й монета, супер. Хоч якась випала. Продовжуємо шукати. Комарів тут більше, бо недалеко є болото. Але поки не кусають, це вже радує. Після тої монетки, перейшовши яр, ходжу ось по такому спуску. У мене була підкова, також посередньовіччя або козацька, хто як називає, для взуття, для чобіт. І зараз, походу, є ножик. Глибина орієнтовно сантиметрів 15-18, і він на дні. Я його ще не розкопав повністю, лише завершення леза видно. Зараз вам покажу і тоді подивимося, що це. Ось такий красивий ліс, така травичка, яка дозволяє нам ходити. Ось сам горб. Ну, я тут по схилу кручуся. Зараз ось ямка і тут ножик у нас. Ось він. Так. Доведеться розкопати спочатку. Спочатку розкопати, а тоді вже вімкнуся. Панечка! Викопав я ножик цей. Ось він. Поломаний, вбитий, але видно, що був ножик. Значить, люди тут ходили, це була ручка. Ось тут, а це лезо. Люди ходили, вбили, а ми шукаємо. Тільки що по рації передали, що випала буратоска також тут, значить, посередньовіччю щось випадає. Із глибини в штик є чергова знахідка сантиметрів 28-25 плюс-мінус. Було тоненько, не знаю, можливо, срібло. Зараз стараюсь показати вам. Було 28. 28-29. Бачите, 29 рівний. Ось по звуку. І так тонесенько в мене б'є срібло. Сподіваюся, що це воно. Ну. Її потрібно помити. Щось проглядається, але точно не срібло. Ось така монетка. Можливо, буратоска. Буратінка або мідний солід. Скоріше за все вона. Значить, тут люди ходили в 1600-х роках, 1660-х, і губили, а ми шукаємо. Продовжуємо рухатись. На такій глибині лежала не буратоска, я її протер. І це, якщо я не помиляюся, рейхмарки. Походу тут 10, бачите, затерті, збереглися погано, але проглядається хоч щось. Це по Другій світовій, Німеччина, або Третій Вермахт, чи як там правильно, я не пам'ятаю. Забувається іноді, не повторюєш, не випадає нічого і забуваєш. Або одиничка, або десятка ось тут. Скоріш за все на одиничку, похоже. Ось такі монети навіть випадають у нас в лісі. Продовжуємо шукати. Зараз ямку закину. І піду далі. Є в мене хороший сигнал. Ось тут. 53, 54. Бачите, і недовгий. Можливо, монетка. Зараз розкопаю, але візьму більше. Спочатку поставлю на штатив, зафіксував собі місце і подивимося, що там.
Так, камеру поставив, сигнал біля самого дерева. І сподіваюся, що став зараз випаде. Тому що серед лісу, звичайно, були лісники, які бухали, але це не сигнал Бухарського і не сигнал бляшанки під закуски. Сигнал не міняється, і він ось тут. 53-54, так як було, пташки співають. Так, і це монета. Це монетка, яку загубили. Ось вона. Ось така класна, велика. Входу мідна, напевно, Ван Крайцер. Її би помити було добре, але дивіться, яка груба. Ось груба, класна, мідна монетка. Супер. До речі, може бути таке, що в мене вже одного разу було, думав, що мідна, а виявилось срібна. Оскільки глина і воно закисає. Зараз ще тут покручуся, камеру зі штативу не буду знімати поки що. Подивимось, що тут буде. Недаремно я не знімав камеру зі штатива. Це вже перевірений досвід. Є ще один сигнал. Він трошки слабший, 52. Але глибший. Зараз подивимось. І переливається. Ось копнув і вже став 51-52. Але глибина в штик. Так, трошки коріння. Глибина в штик. І це може свідчити ще одну таку ж монетку зараз знайдемо. А можливо якусь іншу. Вона десь тут. Є. Я її знайшов. Це ще одна така сама. Один одного шукаємо. Кричимо. Ось. Бачите, ще одна така сама велика. Мідна монетка. Ось. Супер. Класно, правда? Зараз відповісти потрібно на рацію. Ні дикому, ні тебе, ні Василя, хай видавиє. Супер. Для відео якраз клас. Зараз. О, зараз ставлю на паузу. Відповім на рацію і ще подивлюся, що там. Так, все, зорієнтував, де ми є. І вирішив прибором ще раз перевірити. Ну це, походу, загублений кошель або щось в цьому роді. Є ще один сигнал і ще одна, напевно, монета. Знову б'є 53, знову класно. Було б супер, якби було срібло, але нічого. Десь тут під верхом. Зараз ми легонько, тако, щоб коріння не пошкодити. Ось тако підкопаю. До речі, напишіть в коментарях, хто копає, чи ви також, щоб коріння не пошкодити, так підкопуєте, як я. Або менше зашкодити корінню. Є, ось тут. Десь ось тут. А, ось бачу. Я казав, ще одна така.
Ось, ще одна така сама велика мідна груба монетка. Напевне, крейцерок 800-го року, оскільки вони такі йшли. І зараз перевірю, чи ще тут є. Пташки співають, все цвіте в лісі, все зелене, все красиве. Три є, можливо, буде і четверта. Клас. Так, ну поки що немає нічого. Ямку закопую зараз і продовжую рухатися далі. Ось ямку закопав. Вона мене порадувала трьома монетами, хоч мідними, але супер. Було б взагалі шикарно, якби срібні були. Але нічого, маємо те, що маємо. Продовжуємо шукати. Ось з цієї сторони знайшов тих три великих мідних монети. Пішов сюди, був сигнал 29, думав, що шрапнель, переважно шрапнель так сигналить, але ні, це монетка, ось я її викопав, це у нас монетка якась, так, ну терти не буду, ще одна монетка, супер, ставлю її в хабарничку, вже біля машини промию їх водою, можливо, вони себе проявлять, і ми будемо бачити, що за монетки. Тут була та монетка, і щоб ледве зачепив, переливав різний колір, 24, 25, 44 навіть стрибало. Зараз я викопав, глибина була з самого низу, ось тут глибина штик, а штик лопати має 28 см. І ось тут, бачите, 51 рівний. 52. Я ще не бачив, що це. Зараз піном з вами знайдемо. А ви разом з Василем десь? І подивимось. Так, десь ось тут. Ану, чи в цій груці? Так, ось в цій груці. Так. Манович, ти разом з Василем? Ось тут. Зараз розпакую, спочатку відповім. Все відповів, і тепер можемо розпаковувати. Ну, по розмірах також велика. Сфокусувати шкода. Не зможу зараз, оскільки друга рука зайнята. Але ось. Це, напевне, з того кошеля. Також крейцерок, скоріш за все. Ну, ладно, терти не буду. Біля машини помию водою і вам покажу. Ну, фокус. Фокус, ага. Тако зроблю. О. Ось, бачите? Сфокусував зараз для вас. І ось вона, красуня, велика мідна монетка. Зараз ще тут покручуся, можливо, ще якась буде. Вибачайте за вітер. Пообідали, переїхали на поле. Ну як обідали, вже під вечірок був, оскільки це була половина п'ятої. Вже ходжу довго. І ось є в мене перша монетка тут. Походу Радянський Союз. Та вбита. Ну так їм і потрібно. Щоб всіх. Щоб не лише з Радянським Союзом так було, а з іншою державою. Ну нічого, перемога за нами. А її кидаємо в хабарничку і продовжуємо шукати. Думав, що в мене випала шрапнелька тут з ямки, оскільки било як шрапнель, але ні. Це монетоска. Напевно, Радянський Союз, та без нього нікуди. Ось така вбита монетка. 3 копійки.
1961 року. Ну, монетки тут випадають, значить, ще можна ходити. Є з цього поля дві накладки, потім під час підбиття підсумку вам покажемо. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Сьогодні пошуком задоволені всі, оскільки зібралися, зустрілися, поспілкувалися по знахідках. Зараз побачите, мене порадував саме більше невеличкий кошельочок мідних монет, який було знайдено в лісі. Олю люлька порадувала, а Радимира телефон, також знайдений в лісі. Також є накладки по Київській Русі і багато іншого. Переходимо до перегляду знахідок. По металу у нас сьогодні ось така велика кількість підков, ножики, цвяхи великі. Дві сокири Радянського Союзу. Два ключі. Оля знайшла, я знайшов один. В декого сьогодні ось такі знахідки. Саме красивіше в нього ось ця накладка бомбезна. Хто знає по періоду, підкажіть, будемо вдячні. У мене сьогодні кільце голуба румунське. 93-й рік. Ось від кошеля 4 монетки. Тут п'ята. Олі. На полі випала ось така накладка. Люлька козацька ціла з лісу. З візерунками. Зараз фокусую. Ось. Візеруночки. В Радимира телефон цілий, але мокрий. Сподіваюсь, висохне і буде робочий. Все, всім дякую за перегляди, за лайки та коментарі. До нових зустрічей!